Сьогодні в програмі «Звичайне божевілля». У Олександра Рибака зірвало дах. Я по-настоящему сам усміхнувся. Через що Євробаченський скрипаль опинився у будинку для душевнохворих? Я там був 2-3 дні. У Олександра Рибака великі проблеми. Взагалі, як-то неудобно говорити об этом даже. Знайомі та друзі почали помічати за ним дивацтва. А згодом у юного казкаря зовсім зірвало дах. Я по-настоящему сам усміхнувся на пару тижнів. В результаті співак загримів у справжню психлікарню. Я там був 2-3 дні. Довела до божевільні переможця Євробачення одна з його фанаток. Дівчинка мені дзвонила. Каждый день. Она, например, возле родителей моих была. 2 недели стучалась в дверь. Закохана прихильниця спочатку вмовляла, а потім навіть почала вимагати, щоб Рибак одружився із нею. Не совсем достала меня. Врешті-решт молода зіркова психіка не витримала такого натиску. Я навіть сам попросив, щоб ви мене прийняли в такий. Такую больницу. Специалисты комментуют це так. Теперь любой музыкант знаменитый может быть уверен, если ты постучишься в двери дурдома, тебя там примут как родного, немножко починят, и ты выйдешь еще более талантливым. После психушки співак резко впав у дитинство. Так что сейчас я стал строить конструктор Лего. Потому что у меня на райдере стоит сейчас, что в каждой гостинице должна быть пачка Лего. Работа с мелкой моторикой, вот когда вы пальчиками что-то делаете, человека бесспорно успокаивает. Та чим би артист не тішився, головне, щоб не припиняв творити. Тож Рибак, трохи підлікувавши нерви, узявся за перо і написав пісню-звернення до своєї терористки. Собственно, на этой почве как бы мы делаем клип. На роль головної винуватиці Олександр обирав дівчину дуже прискіпливо. В кліпі героїня самая красива в Україні. Это комплімент этой сумасшедшей девушки. Ну вот я девушка, которая без ума от Саши, а его это пугает, видимо, и он пытается убежать. Тепер головне – навчився жити повноцінно у такій погоні, запевняє співак. Мой самый любимый телеканал. Я желаю вам много сна, это самое главное, и здоровья.